Якщо абітурієнт отримав сертифікат і він ще в якийсь останній момент вийшло, що він хоче поміняти предмет або змінити якісь свої персональні дані, то це можна зробити до 19 березня включно. Після 19 березня вже такі заяви розглядатися не будуть. Але хто ще не зареєструвався, то вже, на жаль, зареєструватися не можна. Тобто 5 березня був останній день реєстрації. Аби внести зміни у реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання, необхідно повторно надіслати документи в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Учасник тестування має знову заповнити заяву реєстраційну картку, надіслати також копію паспорта або свідоцтва про народження, копію документа про освіту або довідку зі школи, дві фотокартки розміром 3х4 та обов'язково вкласти у конверт вже отриманий сертифікат. Усі документи потрібно надіслати рекомендованим листом Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. А тим майбутнім абітурієнтам, хто не планує вносити зміни у реєстрацію, організатори ЗНО радять не зволікати, а наполегливо готуватися до тестів. Перше тестування з хімії відбудеться менше як за 3 місяці – 3 червня. Усю інформацію щодо тестування організатори ЗНО радять черпати з офіційних інтернет-ресурсів, а також з персональної сторінки. Хто вже має сертифікат, може користуватися своєю так званим персональним кабінетом, персональною сторінкою, яка створена на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Доступ до неї знає лише сам абітурієнт за номером свого сертифіката і пін-кода, який там є, знаходиться. І черпати інформацію із цієї персональної сторінки. На початку травня на домашню адресу та на персональну сторінку абітурієнта надійде запрошення на зовнішнє незалежне оцінювання. Там будуть вказані адреси пунктів тестування з різних предметів. Цього року 2 дні тестуватимуть знання з української мови і літератури, математики та історії України.